Все починалося просто. Учился в институте, випадково потрапив у кузню. Ось захопление оттуда все и пошло. Один раз поспробовал, другой раз поспробовал. Врешті-решт все вылилось в то, что это стало и постоянным местом працы, и моей жизни, моей творчества. Ковальство сегодня не так популярно, как ранее. Ужитковое ковальство, оно было вельми розповсюджене, було потребувально як на вёске, так и в промысловых предприятиях. Просто технологии меняются, меняется быт, меняется, ну, все меняется. На место колхозной лошадки приходит трактор, тому кузнецов стало меньше, значно меньше, особливо в ужитковому плане. В плане декоративных мистецтв эта галина стала популярна, можно сказать, модно. І з'явилося вельми шмат ковалей, мастаков, просто добрих майстров, які упригожують наші будинки, наші котеджі. Ковалі завсюди будуть потрібні, тому що є речі, які просто ніяка машина не зробить. А що дотичиться декоративності, декоративного мистецтва, видите, є же німецькі технології різні, так звані комп'ютерні колки. Вони вельми розповсюджені і на Заході, і у нас, правда, на Заході імкнуться вже доходити від їх. Вони не мають, не несуть ніякої такої духовності, ніякої такої теплині і щось того, щоб було бачно, що от він до того правильне, що просто ванітує саме. А коли человек робит руками, ну тут трошки кривовато, тут бачно, что молоток соскочил, там еще нечто такое. Вот в этом есть, отчувается, за металлом стоит человек, стоит душа человека. И коли казать про не технологию, а про некий малюнок, орнамент, то белорусское ковальство относится до заходнеевропейского ковальства. Заходнеевропейское ковальство было больше стримное, малюнок развивался побольше правильно в таких накерунках, то есть вытравливался стилистика, не было випадкових речей практично. У кожного человека, у кожного творца есть завсюди, что его ніяк так поштурховує до мистецтва, ніяк его подводить до каких-то чудовных речей. Безумовно, без Бога ничего бы не было. Это Божья все ж таки такая милость Божия. Но есть и в житті кожного человека и музы, и такие моторчики, які трошки его подштурховывают у творца. Вот у меня жена, мои дети, все меня натхняют. Знаете, Сальвадор Далі сказал, что для того, как заниматься мистецтвом, треба иметь гроши. Я так само так думаю. Для того, как ты мог заработать что-то такое монументальное, такое значное, повинна быть все ж таки какая-то подмацовка. Не обов'язково человек повинен быть голодным, как заниматься мистецтвом. Безумовно, найбільше для мене на сьогоднішній день цікаво працювати з якимись скульптурними композиціями, якимись однословними композиціями. Навіть не просто з орнаментом таковим, а от щось таке зовсім без орнаменту. Вельми для мене цікаві закази, коли зв'язано з якими історичними будинками, культурними будинками. Такой кавалок цікавий був у мене в житті, що мені пішло спочатку браму фарного костюла реставрував. Вона була така
вся побита еще с часов войны снарядами, там, шрапнель, я не ведаю, что именно такие литурги. Пришлось цалком ее знімати, цалком перебирать, цалком збирать заново. Ось. Після Бернардинського костюла брами, все різні брами не юзалась. Все, безумовно, стильово, да? Но стильово в плане того, что попадає в эпоху. Але в плане того, что вот там десь, як на мою думку, там, или шмат накручено, или ці квіточки, може бути, хто любить, місто в другому місці вийшло. Але все ж таки історична правда є історична правда, і приходиться працювати і підлаштовуватися під те, що там є. Такі, у мене є і замови, є і такі сталі замовці, які до мене звертаються. Ну и я бачу, что просто осиротие наше архитектурное, оно потребует, как было ковальство. Не то, что потребует, але пожадано, как оно там было. Не просто такое, разумеется, сухое некое металловые вироби, але щось таке естетичне нагрузку тягнуло з собою. Тому я лечу, что и просто отчуваю, что я запотребованный, и у меня есть в этом плане певные успехи. Працюю с железом, конечно, отрымливаешь от его еще и певную эмоцию. Ну, огонь это ковальство, такая машинская профессия, безумовно. И то есть огонь, металл, он тяжкий. Он не ганушу взять в руки. Ось. І він загартовує в певному сенсі чоловіка коваля. І духовно, і фізично. І я думаю, що він дає таку моц таку дає людям. Все ж таки, вот это менавіта професія дає. Не то, что сам по себе металл, а сам по себе огонь. А вот это сполучение огня и металла, и то, что ты с ним играешь, то есть это дает свою такую отворотную сувязь.